Дуже важлива подія, і я вірю, що Антон зараз десь з нами поруч. Ми його поважаємо. Дехто з нас його дуже кохає. Наступна пісня називається «Небо падає». Власне, так сталося, що вона надихнула режисера цієї виставки Сергія Бобака до назви. І знову-таки, це дуже хвилююче і дуже відповідально. Менше слів, більше музики. Я ще хотіла сказати, що слова до цієї пісні написав теж Антон Лейба. Ось, і цю пісню він написав про часи Майдану. І мені здається, що він передав оті відчуття, коли
на Майдані над Україною почало падати небо, і люди просто його тримали, і досі тримають, бо небо все падає над нами, а ми все його тримаємо завдяки таким людям, завдяки нам з вами. Друзі, сьогодні ми зібрались тут, аби побачити не просто світлини, аби об'єднатися в одному спільному якомусь порухові, з одного боку, про в пам'яті про наших загиблих побратимів, з іншого про те, що завжди і назавжди залишиться з нами. Це пам'ять і згадка про них. Дивлячись на ці світлини, можна зрозуміти, що
Тут є надзвичайно високий контраст правди того життя, яке було на фронті, і яскравих кольорів, які оточують нас у мирному житті. Мені здається, дуже символічний проєкт «Небо падає» якраз в тому, що і позиції неба, і Тоха, який багато знімав, говорив, був, як кажуть, серед побратимів був справжнім і надійним, який в свій час не зміг залишитись осторонь. І тому не просто відклав фотоапарат, він взяв його з собою. Він долучився до своєї боротьби. Багато питають, чи правильно це, коли люди зовсім інших професій, коли люди абсолютно не дотичні до військової справи, йдуть на фронт і беруть до рук зброю. Мені здається, не так треба ставити запитання. Мені здається, треба ставити запитання, чи можемо ми називати чоловіками тих, хто не беруть до рук зброю, захищати свій край, свою землю, своїх рідних і близьких. Чи можемо ми називати чоловіками справжніми тих, хто не робить цього чину? Так було б набагато правильніше. Я думаю, що це один з перших проєктів, який дозволить нам з одного боку відкрити і побачити тих людей, які нас оточують і на війні. Скільки поетів, музикантів, художників. Це ті, які в мирному житті на виду. Скільки простих вчителів, рестораторів, бізнесменів прийшли туди. І це всі люди, про яких потім запитують, а які вони були там? Якщо в нас про них хороша пам'ять, ми можемо сказати, вони були справжніми бойовими побратимами. Повірте, дуже шкода, що ми не маємо ні часу, ні зусиль оцінити там людей тими, якими вони є насправді, по суті, по духу. Тому що якості, якими оперують там, це виконання наказу, це надійність, це відданість своїй справі, це самопожертва і готовність до неї. І це виходить на перший план. Тут дружини, батьки тих, кого ми запросили зараз сюди. Нагороди, які обов'язково мусять знайти своїх героїв і передусім тих, які вже віддали своє життя за нашу країну, вони приходять поступово. Сьогодні ми, користуючись цією унікальною можливістю зібрати і громадських, і рідних, і близьких, з величезною шаною і подякою, хотіли би передати і вручити нагороди нашим полеглим бойовим побратимам. Тут є побратими, з якими ми разом були, ці прізвища, які будуть звучати, ми їх всі прекрасно знаємо. Це дуже непроста місія, тому зараз нагороди від Міністерства оборони. Отримує тато Олексія Леонідовича Пінчука, 80-го року народження. Ми всі його знаємо на псевдо Дальнобій.
побратими знаються всі, що у цій машині, яка ще довго стояла біля позиції, був ще один наш побратим. 95-го року народження. Степан Степанович Стефурак. Псевдо 24-й. Я хотів би запросити маму Світлану і брата Івана. І від Міністерства оборони, орден за оборону, і орден честь і слава. Бойові побратими пам'ятають, як дідусь наш неугомонний стояв і говорив: «Божечко, ти що ж це таке маленький, мав до мене приїхати на дальнобой 24-й, ну, вони відійшли вже в кращий світ». Так само від Міністерства оборони нагрудний знак. Наш побратим Віталій Вікторович Тіліженко, псевдо Кекс, 78-го року народження. Під Старогначівкою загинув 10 серпня цього року. Бойові побратими отримують відзнак. Його сестра, яка, я, на жаль, знаходиться за кордоном, не змогла бути сьогодні тут. Однією з перших наших втрат якраз у Пісках, всі пам'ятають, був перший штаб, і далі через одну наступна хата на вулиці Олімпійській. Я хотів би запросити для отримання нагороди сина Богдана і дружину Леонору, Ігоря Олексійовича Шептицького, псевдо Шип, 68-го року народження. Я хотів би запросити маму Ярину Леонідовну і тата Вадима Анатолійовича, Дмитра Вадимовича Колєснікова. Ми його знаємо за псевдоправий 95-го року народження. Я хотів би запросити отримати нагороду сина Андрія Олександровича Бодяка, Максима, 74-го року народження, який загинув 10 серпня 15-го року. Скажи, коли ми проводжали своїх бойових побратимів чи з позиції, чи в батальйоні,
Направду, це було легше, всі розуміли, що йдуть бойові дії і без втрат, і кожен може стати наступним. Ми обіцяли побачитися з ними там, в іншому світі, і, дай Бог, не так швидко. Тут це робити надзвичайно важко, дивлячись в очі всіх рідних і близьких, які залишаються тут, яких ми залишаємо. І такий нашого сьогоднішнього автора, якого ми б з задоволенням вітали на відкриття його виставки, нашого побратима Тоху, який теж нагороджений. Я хотів би запросити для отримання нагороди дружину Юлію Антона Аркадійовича Кирєєва, 73-го року народження. Спасибо Сергею Бабаку и Татьяне. И я передаю слово автору проекта Сергею. Насправді, перед тим, як можна було б зрозуміти, що проект відкритий, я думав довго, що хотілося б сказати, і під час того готувався цей проект, ця виставка. Ми багато часу проводили разом з Тарасом Стопура, який, власне, і звернувся з пропозицією допомогти в організації цієї виставки. Я скажу відверто, якщо ти до цього дотикаєшся, то ти не можеш бути просто виконавцем. Ти стаєш якби складовою цього проєкту. І ми говорили, тобто я Тарасу говорив, чи не здається йому, що нас веде якась сила. Ну, він так звітився, каже, не знаю. А все складалось так, наче от виставка називається «Небо падає», а мені хотілося сказати, що як провидіння веде, знаєте, тобто світлим душам якось і дорога світла. І Тетяна Сосновська, директор Національного музею історії України, і Тарас, і всі хлопці, які допомагали, повірте, це все робилося просто от руками, без всякої сторонньої допомоги, без всяких там додаткових грошових допомог, ми це все робили самі. Тому я дуже сподіваюся, що ви оціните наш скромний вклад в те, до чого словами додати щось складно. Єдине, що мені хотілося б додати, щоб ви всі розуміли, що працювати і вкладати треба до того, як війна прийде. Треба вкладати в освіту дітей, треба вкладати в душі всіх патріотів, громадян України з тим, щоб не допустити подібної ситуації. Треба виховувати молодь і всіх патріотично. І фотографи повинні працювати в мирний час, вони не повинні вмирати і гинути. Все. Я дякую і дуже сподіваюся, що вам сподобається робота і ви зможете відчути той дух, який є на фронті. Я не побоюсь того слова справжньої війни, як би її не називали в ЗМІ. І зараз хотів би запросити Тараса Стопуру для того, щоб власне, відкрити то небо, щоб воно предстало перед нами так, як бачив це небо Антон. Фотографія дуже символічна. І знаєте, що подобається, що поверх гір все рівно залишається сонях. Сонях – символ сонця, абсолютно вільної сонячної душі. І гірзи хай будуть на землі, а світлі люди все-таки залишаються живими. Попри те, де б вони не знаходилися фізично. Тарас.
вважаю, що було би правильно, щоб запросила на виставку власне людина, завдяки і через яку ми мали можливість працювати стільки, скільки нам потрібно. І я запрошую Тетяну Вікторівну Сосновську. Якщо можна, я би хотіла затримати на пару хвилин вашу увагу. Ця війна змінила кожного з нас. Кожного з нас тепер інші цінності. Ми інакше ставимося до багатьох речей, кардинально інакше. Ми інакше дивимося один на одного. Я з біллю дивлюся на матерів, які втратили синів, і просто тихі в своїй тузі, тихо втирають сльози, моляться за душі своїх синів і моляться за побратимів, аби їх матері дочекалися. Тяжко дивитися на вдов, які пригортають до серця дитину, як найдорожче. Але в нас з'явилися вдови, які зараз неймовірно шкодують, що Бузько не приніс їм первістка, який би залишив пам'ять про того, кого вже не повернути. Мені дуже прикро, що школярі, чиї батьки або загинули, або зараз воюють за нашу землю, вони просто тихо в собі несуть вболівання за тата або печаль за тата, тоді як інші діти, їх ровесники, ті, чию землю боронять їх батьки, мають всілякі привілеї, а діти героїв лишаються просто дітьми в своїй родині. Якась така зловісна тиша довкола всіх подій, і останнім часом навіть люди перестали говорити про війну. Ми вже менше слухаємо звістки, і отой відлік втрат, він вже не такий, на жаль, пекучий для нас, а він має бути пекучим щодня і щомиті. І мені здається, що несамовито кричить, голосить, плаче до всього світу Україна за своїми синами. І весь світ цей біль має неодмінно почути. І, звичайно, той ворог, який зазіхнув на нашу землю, який зазіхнув на життя наших кращих хлопців, який зазіхнув на спокій і любов родин, той ворог, Бог йому суддя, зараз більше нічого просто не хочу говорити. Сергій готував цю виставку з колегами, інтуїтивно вибрали сьогоднішній день. Але то така, знаєте, символічна інтуїція, тому що у кожного народу свої традиції. Хтось зараз ходить вдягнений, кумедно і яскраво. А українці завжди 1 листопада несли свічки на могили до своїх рідних. І нехай ця виставка, власне, буде тією свічкою пам'яті тим, кого ми не знаємо, але хто для нас, для України, для своєї землі зробив найбільше. Могли наші українські жінки народити ще багато дітей українців по духу. Але цього може вже не статися в тих сім'ях, де загинули чоловіки. Могла наша українська земля вродити ще багаті врожаї, але вона здригається від вибухів. І тому ті втрати, які ми несемо, вони непоправні. І найбільше, що ми можемо зараз зробити, це пам'ятати кожного, можливо, не знати його в обличчя, можливо, не знати прізвище, але пам'ятати кожного, хто в виборі, як ви казали, зброя чи спокій, взяв до рук зброю, бо знав, що йде боронити те, що стало йому найдорожчим перед сім'єю, перед матір'ю, перед дітьми, свою рідну землю. І ми символічно залишили ось праворуч оці стійки з тим совєтським червоним оксамитом, яким завжди в радянські часи радянська ідеологія, тепер і радянська, російська пропаганда, і російська ідеологія відділяє реалії, реальне життя від міфів. Ми повинні жити в реальній системі координат. Ми повинні відкинути ту межу, яка розділяла людей, яка розділяла суспільство, яка розділяла світогляди. Ми її повинні відкинути і, власне, йти на виставку
молитвою перед кожною фотографією за тих, хто на цих фотографіях зображений, хто ще живий. І з молитвою за кожного з тих, хто від нас так рано пішов. Тому дякую вам, Сергію, що ви і ваші, колеги також цією роботою допомогли у той штучний бар'єр, який ще іноді трапляється, і нас в нашому консерватизмі музейному іноді переслідує, що ви нам допомогли його зруйнувати. Дякую тим батькам, дружинам і дітям, які сьогодні прийшли і були з нами. Ми ніколи не зможемо ваше горе і вашу біду виправити. Ми лише можемо бути з вами. Втретє скажу, молитися за ваших дітей. І дякувати вам, що ви виростили таких синів. А у когось із хлопців був такий батько, яким можна пишатися. Власне, мені, мабуть, вже треба поставити крапку і сказати, що час кожному з вас зайти і подивитися в очі кожного з тих бійців, яких Антон зафіксував на своїх світлинах. Я хотів би два слова ще сказати про те, що ви бачите і побачите, що тут знято життя. Життя і не знята смерть. Нам всім потрібно згадати про те, за що ми боремося і заради чого ми боремося. Не проти кого, а за що. Адже ми хочемо зробити цю країну, ми хочемо її повернути. І ми хочемо, аби наші рідні і близькі не страждали більше. Ми знаємо, що попереду нас чекає ще дуже багато випробувань, на жаль. Але ми маємо чітко усвідомлювати, за що ми боремося. І тому на цих світлинах є життя. І звертаюся до всіх своїх побратимів зараз. За тих героїв, які віддали своє життя за нашу соборну, самостійну, незалежну Україну. Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Слава нації! Мир ворогам! Запрошуємо всіх, проходьте. Виставка буде супроводжуватись з аудіо-саундтреком, який створювався гуртом Шопенгауер. Власне, вони і починали цю виставку. Тому, будь ласка, ну, гарного вам перегляду.
тепер він не Джонні Депп, а Джонні Дуб. Насправді ж, хто так собі жартував. Що якщо його дружина взяла його дитину, то він рік має її вибрати. Ні, не прошу віру. Так, маю вже жінку, що мені сьогодні? Давайте, тримайтесь. Звоніть.